традиції українського монархізму. 770 років тому галицько-волинський князь Данило Романович прийняв від послів Папи Римського королівську корону і став повноправним європейським монархом, королем України-Русі. Тематичну лекцію про коронацію Данила для івано-франківських студентів провели відомі медійники Дмитро Капранов та Акім Галімов. Громадські діячі, письменники та блогери брати Капранови відомі завдяки своєму ютуб-каналу імені Тараса Шевченка. Там популяризують національну культуру та розвінчують історичні міфи. Монархізм взагалі дуже цікава штука, тому що він вирішує одну велику проблему. Кожен з нас, кожен з вас сьогодні в кишені носить завжди підручник історії. Правильно? Правильно. Де? В гаманці. Наші гроші – це сліпок історичної свідомості українця. 1 гривня – Володимир, 2 гривні – Ярослав, 3 гривні – нема, потім – Богдан. І в свідомості українців – от Ярослав, а за ним – Богдан. Все. Між ними 500 років – пустка. А от монархізм, от ми, якщо ми згадаємо, якби у нас була 3-гривнева купюра, на ній був король Данило. Ми завжди були частиною європейської політики, в нас були королі, в нас був король Данило. Це теж, мені здається, далеко для всіх, навіть сьогодні не очевидно, чи інформація, яка, ну, яку багато хто може і не знати. А він у нас був, в нього була корона, дарована йому папою римським. І все, що відбувалося в нас тут, це було те саме, що відбувалося в Європі. Відповідно, це такий європейський контекст, який сьогодні об'єднує нас. І, там, коли нам говорять, що ми там маємо стати повноцінним членом Європейського Союзу чи повноцінним, скажімо, членом європейської родини, ми і так є цим повноцінним членом і завжди ним були. Нині історія як зброя у війні з окупантами, а самі історики – ключові учасники інформаційної війни та системної протидії російській пропаганді. Варто не забувати про колесо історії, коли події повторюються. Відтак, завдання медійників – зацікавити глядача, в тому числі історичними фактами, вважає продюсер, автор проєктів «Реальна історія» та «Україна. Повернення до своєї історії» Акім Галімов. Історія, ну, вона пояснює дуже багато моментів з того, де ми сьогодні. Пояснює те, як ми живемо сьогодні, пояснює навіть причини тих конфліктів, які сьогодні. Однозначно наша історія пояснює причини російсько-української війни. Саме там ми, ну, маємо в історії, ми можемо знайти корені всього того, що відбувається сьогодні. Наша задача як популяризаторів історії робити так, щоб все, що стосується нашого минулого, було а просто, б доступно і в цікаво. Це не кабінетна наука. Історія – це зброя. За історію убивають. І сьогодні у нас тисячі гинуть за історію, власне кажучи. Це люди повинні розуміти і розуміти, що ми всі робимо спільну справу. Ми не займаємось наукою, ми не копаємо, значить, археологічні всілякі штуки, ми використовуємо роботу їхню. І ми повинні розуміти, оце наш симбіоз. Без істориків не буде нас. Ми не можемо вигадувати історію. Ми можемо тільки прочитати роботу історика. Організатор лекції – університет короля Данила. Тут повсякчас акцентують увагу на вивченні періоду життєвої та суспільно-політичної історії патрона цього навчального закладу. У нас є король Русі, король Данило. До речі, багато ще путає і називає, він ніколи не був і не називав себе Данило Галицький. Він був королем Русі, він був з роду Романовичів, його величали або Данило Романович, або король Данило. Тому такими заходами ми ще хочемо і серед людей посіяти ту долю правди, щоб вони розуміли, хоча б як правильно термінологічно вживати однозначно непересічну постать української історії. Іменем короля Данила нині в Україні названо чимало вулиць, навчальних закладів та аеропорт. Також у складі Збройних сил діє 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.